Бетон, цегла та деякі інші будівельні матеріали мають одну спільну рису – вони пористі. У певних випадках вони активно починають поглинати вологу. Досвідчені будівельники знайомі із капілярною дією, коли волога піднімається вгору, іноді на десятки метрів. Ізотек пропонує рішення цієї проблеми. Вони створюють канали приблизно через кожні 10 см і вводять спеціальний віск, формуючи захисний шар товщиною приблизно 15 см. На відміну від подібних продуктів, цей віск є екологічно чистим, безпечним для здоров'я і хімічно інертним, що робить його ідеальним для використання в житлових будинках. Кладені з композитних плит Aspire обіцяють перетворити ваш зовнішній простір на оазис. Так кажуть продавці. Вони стверджують, що ці плити виготовлені з 95% перероблених матеріалів і стійкі до плям, тріщин і подряпин, що робить їх підходящими для використання біля басейнів. Процес установки простий, як показано на відео експертами. Наприклад, патентована сітка для укладання легко ріжеться звичайним інструментом. З різноманітністю кольорів і розмірів ви можете розкрити свого внутрішнього дизайнера. Стандартні плити розміром 10 на 20 см підходять для веранд та дахів і коштують близько $135 за квадратний метр. Permacast представив вертикальні форми для заливки, відкриваючи шлях для доступних і міцних залізобетонних панелей. Їх успіх зробив їх лідерами в галузі, особливо в Сполучених Штатах, з можливістю легко будувати стіни, стійкі до ураганів. Не дивно, що вони набирають популярності. Крім того, панелі версії PermaWall 2.0 достатньо міцні, щоб витримати вогонь із пістолета Desert Eagle, використовуючи патрони калібру 12,7 мм. Усі панелі Permacast, якщо їх з'єднати, створять пряму лінію довжиною 983 км. Але вони не зупиняються на досягнутому. Permacast має власну дослідницьку команду, присвячену розробці ще більш інноваційних рішень. Знайомтеся з цими сучасними системами збору, зберігання та фільтрації дощової води, виготовленими з елементів Dane Tank. Ці елементи можуть зберігати близько 97% загального об'єму і достатньо міцні для установки під завантаженими автомагістралями. Вони ефективно накопичують воду і поступово відпускають її. З правильним дизайном вони є відмінним вибором для створення або розширення систем поливу міської зелені. Дизайн настільки ефективний, що Dane Tank отримав 2 номінації на німецьку дизайнерську премію. Чому замінювати щось, коли можна дати йому друге життя? Systems 3 має відповідь зі своїми компонентами для реставрації End Rot. Стартовий набір коштує всього $50 і творить чудеса, продовжуючи життя вікон або дверей, пошкоджених погодою, сонцем, комахами та цвіллю. Коли інші готові скласти руки, ті, хто в курсі, звертаються до End Rot для сміливої реставрації. Ці компоненти не тільки захищають деревину, але й полегшують її реставрацію. Потрібен ремонт для стовпів, колон або інших несучих елементів, використовуйте SculptWood Max Putty – армовану епоксидну шпаклівку з компресійною міцністю у 4 рази вищою, ніж у стандартної шпаклівки. Крім того, вона добре поєднується із більшістю ґрунтовок та водяних або олійних фарб. Кабельні канали стають все більш розповсюдженими, а ці ж кабельні канали є дійсно універсальними і безпечними, що робить їх підходящими і для шкіл. З 3 варіантами ширини – 13, 17 і 21 см – ці канали ідеально підходять для різних потреб.
Вони мають окремі секції для розеток, електричних та оптичних кабелів, що особливо корисно, коли є багато кабелів для управління. Кутові елементи можуть регулюватися в межах 5 градусів, дозволяючи вам налаштувати їх для будь-якого простору. Крім того, їх легко розібрати, якщо вам коли-небудь знадобиться більше розеток. Дойма Fix HPO – перший професійний наземний вхід для теплових насосів типу повітря-вода. Просто кажучи, ці насоси працюють як холодильники, але можуть як нагрівати, так і охолоджувати, що робить їх популярним вибором для систем опалення та гарячої води у клієнтів з Європи та Північної Америки. Dyma Fix HPO гарантує дотримання стандартів ізоляції, адаптуючись до стін товщиною до 500 мм у нових будівлях або реконструкціях. Установка легка, і одна людина може впоратися самостійно. Крім того, виробники подумали про все, навіть зробили його захищеним від птахів, які також можуть зацікавитися цією розробкою. Комусь здається, що камінці – це просто камені на березі, але Pessinato перетворила їх на процвітаючий бізнес. Вони виготовляють матеріали для оздоблення із цих камінців, кожен зроблений вручну, що відображається у ціні – $155 за квадратний шматок розміром 30,5 см. Незважаючи на вартість, їх краса привернула увагу бутиків, які замовляють ці облицювальні камінці. Компанія стверджує, що вони приносять відчуття легкості, благополуччя та ніжності. Крім того, зі стандартною товщиною всього 2 см вони підходять навіть для маленьких ванних кімнат. Чи інвестували б ви в таке унікальне облицювання? Якщо у вашому житті вже достатньо легкості та ніжності, але потрібно більше тепла, подумайте про Rose Climacomfort. Ця система працює на підлогах, стінах та стелях. Добре підходить як для старих будівель, так і для нових конструкцій. Вона без перешкод поєднується із такими покриттями, як паркет та плитка. Опалення можна активувати всього за 3 дні, а влітку воно легко переключається в режим охолодження. У вузькому просторі можна використовувати компактну версію завдовжки всього 17 мм. Більше того, ці панелі виготовлені повністю із перероблених матеріалів. Елементи Storm Tech ідеально підходять для установки під дорогами та парковками завдяки їх міцній арковій конструкції. Вони служать рішенням для збору, зберігання та перенаправлення дощової води. Storm Tech можна досягти ємності зберігання 1585 кубічних метрів. Фільтраційні обов'язки виконуються ізолятором та камерами, які ефективно затримують сміття та забруднювачі. Для зручності користувачів виробники надають набір віртуальних інструментів для проєктування, налаштування та моніторингу системи. Storm Tech використовує міцний полімер, роблячи його настільки ж міцним, як бетон, але набагато легшим у догляді. А ці фахівці зайняті роботою з гідрозатворами. Ці речі, які нагадують суміш пластиліну та гуми, відіграють вирішальну роль у ізоляції рухомих швів і утриманні їх водонепроникними. Порівняно з іншими продуктами у сьогоднішньому випуску, гідрозатвори можуть здатися чимось простим. Їх часто ріжуть звичайним ножем, а процес установки виглядає як щось, що ви легко можете зробити самостійно. Однак, завдяки ПВХ та гумі, ці гідрозатвори не зношуються як метал. Вони легко витримують розширення та стискання під час змін температури. Більше того, матеріал може витримувати контакт із морською водою, пальним та навіть деякими кислотами. А дуже проста установка мінімізує шанси на помилки працівників. Відео про будівельні продукти не було б повноцінним без опалубки. Вірно ж? Тож давайте поговоримо про блоки StepPop. Зроблені з бетону, ці блоки дають змогу працювати в місцях, які інші будівельники залишили б. За словами продавця, працювати зі StepPop – це легко.
Не потрібно ніяких передових навичок складки цегли. Вам навіть не потрібно використовувати розчин для закріплення блоків. І все це схоже на гру в Лего. Система дозволяє заливати бетон за один раз, що забезпечує кращу міцність. Усе це перекладається на економію грошей без втрати якості. Степок виявляється ідеальним рішенням для різних проєктів – від підпірних стін і підвалів до басейнів і шахт ліфтів. Близько 12 блоків достатньо для 1 квадратного метра стіни. Намети Leary Structure універсальні. Вони з'являються скрізь – від весіль до торгових ярмарків. Працюючи з 1997 року та експортуючи до 120 країн, компанія без зайвих зусиль охоплює близько 50 тисяч квадратних метрів на Кантонському ярмарку своїми наметами. Потрібен тимчасовий музей для динозаврів або купол до 60 метрів у діаметрі для планетарію, вони вас в цьому підтримають. Незважаючи на використання стандартних матеріалів, таких як сталевий каркас і поліестерна тканина з ПВХ-покриттям, ці намети на диво міцні. Деякі навіть можуть витримувати вітер до 28 метрів за секунду. І на завершення нашого сьогоднішнього випуску подивіться на цих робітників, які будують невелику стіну, ідеально для оживлення ділянки саду або створення атмосфери міні-підвісних садів. Ці стіни також стануть в нагоді як міцний захист від цікавих сусідів. Залежно від вашого бюджету, ви можете вибрати природний камінь, як-от граніт або щось на зразок бетонних цеглин. Їх виготовляє швейцарська компанія Sol AG.